Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Отже, яку ситуацію ми маємо на сьогодні? Перше – карантин, друге – громадський транспорт перестав функціонувати у звичному режимі, проїзд по спецперепустках. Ну і звідси висновок. Все ж таки, кому потрібно? Перше, звісно, краще сидіти вдома. Але коли життя є життя, робота є робота, і в магазин теж треба, там треба бути. Так от, як там бути, щоб не піддавати себе ризику, висновок напрошується очевидний, як на мене. Велосипед. В будь-яку сторону, на будь-яку в силу ваших фізичних можливостей, кількість кілометрів, не і головне, не піддаючи себе та інших ризику заразитись коронавірусом і, власне, іншими вірусами також. Очевидно, що цими днями на велосипед буде сідати все більше народу, це вже помітно. Ну і от, власне, як впоратись із цією ситуацією, зокрема, знову ж таки, як на мене, в найнепривітнішому для велосипедистів в місті світу в Дніпрі, тому що велоінфраструктури в нас, по суті, немає. От про це ми сьогодні будемо говорити з активістами Дніпровської асоціації велосипедистів, досвідченими велосипедистами, які розкажуть і про розвиток велоінфраструктури, і про те, як сідати на велосипед, і про те, як не піддавати себе ризикам, і взагалі про все хороше. Радий бачити, власне, президент Дніпровської асоціації велосипедистів Макс Семенов. Привіт, Максе. Привіт. Велосипедист, який постійно радує нас різними ідеями, Андрій Майбродський. Привіт, Андрію. Вітаю. Ну і я теж велосипедист сьогодні. Перше, джентльмени, радий вас бачити. Я одразу почну з констатації факту. Ми красунчики. Ну, маючи на увазі не лише нас, хоча це само собою, але я маю на увазі всіх велосипедистів і велосипедисток, тому що красуні також. Я про те, що... От мене якось запитали, а твій стиль життя з коронавірусом змінився? Ну, звісно, я маску почав носити, там руки, все це. Але от щоб стиль життя змінився, я як на велосипеді їздив, так і їжу, і громадський транспорт мене цікавить. Тому ми молодці. Але я до того, що перше питання. От ви помітили щось, якісь зміни на дорозі? От будь-які. Ну, Макс, до тебе. Ну, перше, що помітно, що менше стало громадського транспорту. Так. Ну, і велосипедистів, до речі, стало дуже багато. Ну, хтось там це сприймає тільки як прогулянку, тобто по набережній катається. Але і на трасах стало більше велосипедистів. Це явно. Андрію, а у тебе як? Ти ж в офіс з велосипедом? Так, велосипед сезон майже 1 березня як почав. До того взимку був громадський транспорт, я цього року трошки ледачий був. Змінилося щось з вірусом? Так, от як і в тебе. Маска з'явилася, частіше баф, але на дорогах менше, от останній от тиждень тому ще є маршрутки, але вже менше пасажирів. Зараз сьогодні їхав, маршруток вже зовсім немає. Mm-hmm. Більше пішки ходять, на диво, а машин важко сказати, здається, більше стало. Може, я так попадаю, що в пікові. А мені здається, навпаки, менше стало. Я от якось... Ну, я би сказав, коли де. Вчора на Янтарне там мені розказували, пробка була, при тому, що мені повинно бути менше. Вечером, там, часов 6-7, говорят, була реальна пробка. Я аж... Ні, ну, перші дні запровадження карантину машин було зовсім мало. От пробок не було, звичних, я по набережній ввечері зазвичай їду, от, майже чисто. Зараз почали кататися. Я вважаю, що це ще наше сприйняття. Тобто люди, по-перше, коли стикнулися з проблемою, та, ну, може десь страх, небезпеки, і вони сиділи вдома. Потім вже і дома нудьга, і треба щось робити. Поки що ніхто не помер. Так, так, біля нас ніхто не помер, а що це воно таке. І люди потихесеньку вибираються, там, хто по справах, хто просто якось, там, ну, щоб не було нудьги, якось там себе розвіяти. Ну, те, що велосипедистів стало більше, це факт, да, мені здається. Це факт, це факт. Мені здається, тут є і плюси. І мінуси. Ну, слухайте, давайте от проведемо збори активу, да, асоціації велосипедистів. Що нам робити в цих умовах? Ну, от, які плюси ми бачимо в тому, що велосипедистів з'явилось більше?
А особисто я вважаю, по-перше, що багато є людей, жителів міста, у яких є велосипеди вдома, але вони їми або дуже рідко користуються, або ну, там, купили, катнули і забули. І от зараз саме цей вірус, він нагадав їм про їх велосипеди, так. І вони виїжджають по справах або там погуляти. Но вони виїжджають і вони вспоминають про свої велосипеди. І от я думаю, що от це великий плюс, тому що люди починають як-то вспоминати об этом і по-новому оцінювати вообще стиль передвижения на велосипеді. Так. Там, допустим, я знаю, по ремонтным мастерским привозят там какие-то старые велики, которые там с пересохшей резиной, с пересохшей этой. То есть люди про них вспомнили, их им сделали, и они катаются. И это, в свою очередь, может быть какой-то процент из этих людей, они будут кататься и дальше, потому что они как бы себя, ну, как бы другое осознание. Когда ты там много лет не катался, тут ты заново попробовал, и как раз погода способствует, и они будут, я думаю, многие кататься и дальше. Ну, це головний плюс, да? Те, що просто для розвитку велодвижа, це основний. Да, для розвитку велодвижа. А далі пішли мінуси, мені здається. От, поведінка на дорозі. Ну, і це не один. От, ну, тут да. Ж такий момент виникає, що добре в тебе є велосипед. Перше питання. Якщо тобі потрібно на роботу, ти, певно, працюєш в якійсь критичній інфраструктурі. Чого ж тебе не возять на роботу? Якщо ти... Не знаю, сам на себе сиди вдома, не наражайся. Ну, то дивись, я щодо критичної інфраструктури, коротко. Все одно, коли возять на роботу, навіть там 10 на село, все одно якийсь ризик. На велосипеді ризику немає. В цьому тут... ти абсолютно правий. Але такий момент. В нього сферичний громадянин у вакуумі. Так. В нього був велосипед, він на ньому по суботах, неділях їздив, хай навіть до лісу. І зараз він поїде в робочий день, коли більший трафік, він їде на роботу. Перше, що йому потрібно, де він велосипед лишить в себе в офісі. Так. Це, я вважаю, напевно, буде основна перепона всім, хто забажає поїхати. Бо треба його десь лишати. Просто пристебнути замком – це не вихід. Це ти його подарував. Ну, якщо десь це має бути або якась надбудовка, прибудовка, десь... Або, не знаю, постав біля свого робочого столу, але не лишайте на дворі. Друге, якщо він був таким неорганізованим велосипедистом, скоріш за все, в нього може не бути освітлення, в нього може не бути шолому. Тобто він сам себе наражає на небезпеку. Я зараз закрию очі на те, як поводяться водії. Просто він буде їхати, знайде яму на дорозі. Моя люба Донецька траса, там просто... Кувыркайся. Я навіть не буду нічого казати про Новий Міст, бо так, є там дорожка, тільки на ню заїхати, спинися посеред дороги, затащив велосипед. А якщо ти новачок, ти не знаєш, є там з'їзд, є там як заїхати. Ну таке собі задоволення. Тобто місто не готове, частина людей не готові. Тобто є плюси. Але потрібно працювати над недоліками. Ну, це, до речі, це ж для нас завдання. Хоча ми не влада, да, і взагалі не якісь відповідальні особи. Але от мені сподобалося, Макс, розкажи про цю ідею, що досвідчені велосипедисти опрацьовують маршрути і дають якісь поради тим, хто сідає на велосипед. Так, ну ми всі бачили, з якими проблемами стикнулись громадяни у перші дні карантину. Коли величезні черги на маршрутки, люди там по, я чув, по 30, по 40 хвилин стояли у черзі для того, щоб сісти у маршрутку. І ще потім якийсь там шлях треба було проїхати у маршрутці. І таким чином, просто прикинув ці маршрути, ми побачили, що якщо той самий громадянин сідав би на велосипеда, він би удвічі менше часу затратив би на цю поїздку. І це, ну, економія часу. Економія часу удвічі, тому що це ще й тренування. Тобто тренажерні зали зачинилися,
мешканець їде на велосипеді по своїх справах і тренує себе кардіосистемою і все таке інше. Економія часу, задоволення. Ну, якщо мінус ці всі ямки, там все таке, ну, задоволення, і я думаю, що це дуже круто. А, і економія ж грошей. Безумовно. І економія грошей. І ідея була така, що ми покажемо, як із різних куточків міста можна, можна їхати по своїх справах у, там, у центр, ще куди кому потрібно, за коротший час і з цими усіми плюшками. Ну, я катнув вчора з Червоного Каменю до центру і намагався коментувати на камеру, як треба їхати право. Там звук запоровся, я не розрахував, на руль прикріпив камеру, ага. Не чутно було в моїх коментарів. Сьогодні проїхався вже по іншому, камеру причепив, ну, ввечері це відео викладу. А у нас багато от волонтерів, як ви думаєте? Тому що на Велодень збирається там 5-6 тисяч, про Велодень ще треба поговорити. Скоро вже. Велосипедистів, але ж, ну, активних у нас, ну, десь, ну, кілька десятків, скажімо так. Да? От готові наші хлопці, дівчата? От скажуть люди, зараз напишуть нам на сторінку, опрацюйте, от хочемо з вами, з досвідченими велосипедистами, проїхати такий-то маршрут. Ми готові? Я вважаю, от Андрій на заклик, пропонував. Якщо є якась, да, гарна ідея, приучати. У нас завжди... Поки велоспільноту Дніпра ні про що не просиш, вони не дуже то щось і самі роблять. Угу. Але якщо є якась ідея, є для кому допомогти, то відкликаються майже завжди. Якщо вона, тобто, цікава і корисна, то... Згадайте, коли приїздили з Данії, угу. Ми організували просто от за кілька днів оголосили і... Понад 40 чоловік було на тому нашому міні-пробізі. Нас, правда, поліція намагалась зупинити. От, нашим глядачам нагадаємо, що Данія – найвелосипедніша країна світу. Копенгаген – просто мрія. Моя донька зараз у Данії. Там ділиться, да, різними хорошими. Правда, сидить теж на карантині. Добре, а у нас взагалі, от, у мене є своя відповідь, хочеться вашу відповідь почути. У нас взагалі є безпечні маршрути у місті? Ну, от можна сказати, що от сів на велосипед і проїхався таким-то маршрутом, і там ти безпечний, тому що от все для тебе. Ну, це ці сумно відомі велодоріжки, які є у нас в місті. Тобто десь там 100 метрів, 500 метрів безпечного маршруту у нас є. Ну, тобто там доріжка... Ми можемо казати про умовно безпечні, тобто там, де можна їхати, це перш за все ті вулиці, де рух в одному напрямку. Це... Воно більш комфортно, умовно. Да. Умовно, тому що небезпека від автомобілів, вона присутня і там. А про окремі велодоріжки, а не велосмуги, це, ну, ви самі знаєте, що це там, 3 кілометри на весь Дніпро. Нам простіше сказати, от критично небезпечні. Це Амурський, так званий Старий міст. Так. Його простіше перевести. От якщо не хочеш об'їжджати через Новий і боїшся, пройдися, там не так далеко, подивися на Дніпро, подихай. Наступна на диво – це наша набережна, от якраз яка йде від Червоного Каменя. Я поясню, чому я її вважаю небезпечною. Там таке відчуття, що не діють жодні обмеження швидкості. А це може призвести до просто випадкових ДТП. Друга причина – це якраз там є оця каналізація. Ливнівки ти маєш на увазі? Так. Небезпечною вважаю весь проспект Яворницького. Починаючи, піду зверху, зі спуску на ці Брусчацькі, Брудківки. Дуже важко можна... Якщо в тебе гальма не дуже, якщо ти недосвідчений, не треба там спускатися. Ну і там просто їх... Ну і там же все в припаркованих, весь проспект в припаркованих автомобілях, які от... Взагалі, якщо у вас є можливість не їхати... десь на середній полосі. От, так, на жаль, центром міста ми їздити просто не рекомендуємо, тому що... Якщо по цій вулиці йде громадський транспорт, вона... Для новачків небезпечно саме тим, що ти маєш грати в ці об'їзди.
Об'їхати одне діло, коли ти подивився, об'їхав. Хтось може, якийсь водій, забажати вийти. Якщо ти новачок, чи просто тобі боязно, я знаю, так після ДТП, треба певний час, щоб психологічно налаштуватися, знову не боятися дороги. Добре, якщо він стає в свій карман, цей маршрутчик, цей тролейбус, він же зараз може стати посередині, і ти не знаєш, об'їхати його праворуч, наразитися на пасажирів чи ліворуч, і тебе хтось зловить, хто перевищує. Ну, у нас же влітку на набережні було, коли пасажирка вийшла, відчинила двері, і в неї влетів велосипедист, який, до речі, нічого не порушував. Слухайте, так. Ну, а оцей випадок, коли маршрутка збила на червоному світлі, червоне світло, велосипедисти зупинились, і ззаду їх вирізала маршрутка. Ну, буквально нещодавно це було. Тут виникає діалектичне питання. Ми зараз оці всі страшилки розповідаємо, чи ми не налякаємо народ сідати на велосипед? Тому що у нас же ж одна мета, ну, щоб залучити людей до велодвижу, а це, ну, це дійсно класно, позитивно, все таке. Але інше, ну, от давайте тут поміркуємо. Да, небезпека є, але ж це небезпека, яку можна подолати. Ну, я вже 8 років катаюся, да? Ну, майже кожного дня, ну, якось живий, хоча б повалятись там доводилося. Було. Да, було. От. Що ми можемо порадити, ну, я не знаю, як психологічно налаштуватись, от як початківцю починати сідати на велосипед, ну, факти, у нас же школа була взагалі, так, ти хто не вміє просто їздити, да, тільки, ну, поки що, звісно, карантин, вона не працює. Так. Ну, от, да, поради просто. Ну, я думаю, це і без порад новачки більшості своєю їздять по пішохідним зонам. Угу. Це не по правилам, це порушує... Ну, по тротуарах велосипеду так. Заборонено їздити. Заборонено, але більшість новачків їздить саме по тротуару. Ну, але в місцях відпочинку, там парки, це ж... Ну, це ж якщо, да, якщо там це прогулянка... От то... набережна у нас зона відпочинку, тому що хоча там народу повно, там теж краще не їздити. А потім вже... Глобальна така порада є, якщо ти тільки починаєш, доводилося просто самому для новачків, ну, казати, хтось, що... Хтось з нас завжди починає. Якщо ти плануєш там завтра їхати на роботу, в там, понеділок, у суботу, неділю, поки мало машин, візьми велосипед, проїдь цей маршрут. Заміряй свою швидкість. Ти будеш знати, коли тобі треба виїхати, коли приїхати. Друге, проїдь, подивися на мапі, як ти їхав. Згадай, де тобі було некомфортно. Наприклад, незручне перехрестя, або потрібно переходити дорогу, а поруч немає ні світлофора, і ти довго стоїш. Подумай, можемо поїхати якоюсь паралельною вулицею. Тобто, перша порада – продумати маршрут і бажано його проїхати в непікову нагрузку. Найкраще от, з власного – субота, ранок, всі сплять. Вставайте о 8-й. Краса, тихо, свіже повітря. Проїдь, машин майже не буде. Зараз як карантин, то взагалі немає. Відчуваю, що в суботу буде тиш. Ну, саме в суботу і неділю взагалі. Проїхати дороги на таку розвідку. Особливо зранку. Да. До речі, щодо амуніції. У нас же ж зараз магазини як? Зачинені, майстерні. Я, чесно кажучи, не користувався. Зачинені. Станції техобслуговування якось працюють, ну, також так, як і всі інші. Тобто по одному там якесь замовлення приймають. В індивідуальному там, порядку. Да, в індивідуальному порядку. Ага, тобто вся амуніція через інтернет? Так, да, вважаю так. Ну, я щось на днях заказував у Дніпрі, і мені кажуть, що ми вам відправимо пошту. Я кажу, а що, якщо я приїду там у масці, все як треба. Віддам гроші, ви мені ні, тільки поштою. Ну, таке. Ну, таке. Поштою, значить. Так. Що потрібно мати велосипедисту початківцю? Ну, із собою. На собі і там в рюкзаку щось. Шолом, насос і, мабуть, якийсь там мінімум інструментів. Це може бути мультитул якийсь. Да. І якщо може бути прокол, то там латочку, клей, що там... Або гірметик.
Або у колесах залити і взагалі так, або, без проблем. Да, з антипроколами можна їздити. Ну, в нас тут така дискусія всередині була. Юра за те, що можна їздити на роботу в повсякденному вбранні. Ага, да. Я от не люблю в повсякденному, мені потрібно вело, мені в ньому комфортно. Мені... А я люблю джинси, вони все ж таки там десь труть. Ти сів в свої спеціальні штани, це на жаргоні такий памперс, сів, тобі зручно, в тебе нічого тебе ніде не муляє, ти їдеш. Але тут це більш індивідуально. Я знаю особливо дівчата, ті взагалі, вони метелики, вони собі як шла, так сіла, так і поїхала, все добре, все чудово. Хлопці, особливо ті, хто люблять там взлетіти до пам'ятника слави, то там краще все ж таки перевдягатися. Це знову ж таки до наших порад для новачків, хто поїде перше на роботу. Продумайте, де ви будете перевдягатися, якщо вам це потрібно, і де ви будете цей одяг, це взуття зберігати. Плюс, що робити з запахом поту? Не потрібно вкручувати. Ти їдеш на роботу, ти тільки прокинувся годину тому. Їдь 15, а то і 12 кілометрів на годину. Отримуй це буде швидше, ніж ти будеш йти пішки. Вітерець тебе буде наганяти, обдувати, тобі не буде так спекотно. Тому до можна літа. І у повсякденному одязі. Можна, але ж не забувай, що це Дніпро, де багнюка, пилюка, викиди з заводів. Краще все ж таки, щоб була можливість змінити. Розумієш, от навіть якщо от ти трапив невеликий дощик, ти приїхав, ти був трошки мокрий, все зняв і в сухенькому, в чистенькому приходять твої колеги, які з транспорту добиралися, потім ж зупинки ще дійти треба. Всі мокрі, злі, ти ну, тут так такий щасливий. Якщо є де зняти та переодягнутися, то... Ну, туалетна кімнату якщо... ніхто не відміняв? Слухай, да. Мені, я люблю повкручувати. От я приїжджаю, зазвичай мокрий. Мені туалетного рукомийника вистачає, щоб привести себе до ладу. От я в ефірі, в принципі, пристойно ж виглядаю. Да? Так, далі. Про Володень. Великдень у нас зазвичай проходить в останню суботу травня. Так. От і на цей травень ми вже запланували, що буде він на Червоному камені, в молодіжному парку, там поруч кар'єр. От, але ж карантин, хто знає, як довго він протримається. Ну, як ми вже сьогодні... Великдень, хто для новачків, це коли всі велосипедисти Дніпра збираються в одному місці, катаються, конкурси, перегони, тусуються, спілкування, гуляє коронавірус. Але так. Я за Володень. Так, це був би копець, якщо б ми під час карантину зібрали би таку зграю. Але ми вже, от як шуткували зараз, якщо Олімпіаду переносять, то і Володень можна перенести. Насправді це саме велике свято у місті для велосипедистів, і відміняти ми його не будемо. Я думаю, ви зі мною... Ну, звісно. А вже є в часі, частина, коли він буде? Яка раді цього дня тільки велосипед придбала, щоб поїхати, гарні фоточки. Там можна, да, круто. Тобто ми будемо дивитись на обставини, як буде розвиватися ситуація з коронавірусом, з карантином, і будемо відкладати на інший термін. Так, і, до речі, тут і спонсором можна сказати, що велодвиж на фоні цієї ситуації зараз очевидно, що піде вгору, нехай спонсори підтягуються. Так, і з призами так, для так. перегонів, для різних конкурсів так. ми чекаємо. Ще одне питання, можливо, воно найскладніше. От пам'ятаєте, рік тому ми теж проводили таку акцію щодо ливнівок. Фотографувались, наскільки це небезпечно, так. і потім нам у нас була навіть зустріч із заступником мера. Михайло Лисенко, привіт. Потім, коли він навіть був оголошений у розшук, він мені писав у лічку там, варіанти ливнівок, ми обговорювали. Я говорю, так ти ж в розшуку. Він каже, все, робота триває. Потім, ну, виявляється, що він повернувся і працює, все нормально. Але ж, по великому рахунку, закінчилось то все нічим. От рік пройшов, ливнівок немає. Пан Лисенко там якісь варіанти пропонував, можливо, він щось робиться, але... Тут ми не допрацювали. От як нам будувати свої стосунки із владою щодо розвитку інфраструктури? От у мене потім буде пропозиція, але хочеться спочатку вашу думку. Аж зачухався, Макс. Да. Так, от, болюче дуже питання. Непросто, так. Ну,
у минулому році, у цьому році. Ну, ми кожен рік закидуємо міську раду своїми листами. Листами не ультиматумами, ми предлагаємо допомогу, ми предлагаємо створювати нові робочі групи, обговорювати вместе, щоб не було, допустим, таких косяков, як по велодорожці на Курчатова. Да. І в відповідь ми завжди отримуємо або відписки, або відкази. Я пригадую знаменитий лист, коли ми писали щодо ливнівок, ну, убитих. Угу. Так, ливнівки відповідають технічним умовам, да, і не становлять небезпеки. Тобто, на самом деле, ми влиять ніяк, ніяких рычагов влияння у нас на городской совет і на городскую власть і служби нет. Ми можемо тільки предлагати і просити допомогти. На данный момент вот как бы все игра в одни ворота. И хотя в личном общении как бы да. Да, начебто розуміють, дивляться, да, на тебе, да, добрими очима. И Лысенко, да, и там некоторые другие представители городской власти, они говорят, что проблема им понятна и что они хотят помочь. Но на самом деле я считаю, что если бы было желание помочь на самом деле, то мы бы сейчас уже были чуть-чуть в другом городе, потому что есть проекты и по набережной, есть проекты и по другой части набережной от Старого моста на Красный Камень. Их нужно только реализовывать, а для того, чтобы их реализовывать, то и деньги есть в бюджете, а для того, чтобы их реализовывать, нужна просто желание людей, которые принимают решения на уровне города. И я очень надеюсь, что, допустим, вот эта ситуация, а сейчас, я думаю, многим понятно, что ситуация с вирусами в мире, она раскручивается, то есть, ну, вот уже есть сообщения о новых каких-то штаммах, там, новые мутации вирусов, то есть это как, ну, не печально осознавать, но я думаю, это не последний карантин. И мы должны понимать, что альтернатива общественному городскому транспорту, она должна быть. И это именно велоинфраструктура. Я уже не говорю о том, что вообще велоинфраструктура в развитом государстве, в развитом городе, она должна быть. Это, во-первых, если это демократическое государство, это просто свобода граждан на выбор способа передвижения. И в то же время те, кто уже передвигается на велосипеде или на каких-то других таких мобильных средствах передвижения, они имеют право на защиту своей жизни и здоровья. То есть на данный момент, не строя велоинфраструктуру, просто нарушаются права человека, я так считаю, если сделать логическую связь. Поэтому я думаю, что вот именно условия этого карантина, они очень надеюсь, очень хотелось бы верить, что это будет звоночком, толчком к тому, что мы, власть увидит, что мы даже на фоне других городов Украины выглядим очень бледно. В этом плане очень бледно. И нужно реализовывать ту программу развития велоинфраструктуры, которую, до речи, мы и пропихнули когда-то с помощью самопомощи в городском совете. Ее нужно реализовывать. Она, кстати, рассчитана до 2020 года. Интересно, да, как сейчас по ней отчитаются, как ее сделали. И дальше очень хочется верить в то, что будет развиваться. Ну, понятно, что сразу она не возникнет. Там есть как бы у некоторых такое восприятие, что вот, типа, строили, ничего не построили. Естественно, велодорожки, сегодня мы легли спать, утром встали, а они выросли как грибы, такого быть не может. Но вот кусочки, которые везде прокладываются, они между собой постепенно соединяются, и мы должны когда-то прийти к вот этой развитой сетке велоинфраструктуры. Тем более, что программа города принята есть, и изменения в ДБН, которые мы со всеми городами, с ассоциациями велосипедистов всех городов Украины добивались, внесли в прошлом году. То есть тоже это инструмент для того, чтобы внедрять велодорожки в городах. Все козыря в руках у власти есть. Дальше все зависит от их желания. Андрій, щось додаси? Ми, як спільнота, от я згадую минулу осінь, коли нам показали оці макети, що будуть перші 10 ливнівок, кажіть де. Угу. Я просто згадую, який це був оптимізм, наскільки нам хочеться, щоб щось змінилося. Це розійшлося по всім групам, по всіх, ці фоточки були, оця схема, всі так, зробимо, давайте. Ми скажемо самі погані місця, ставте. І коли розумієш, що минув рік, а ситуація стала гірше, бо за зиму навіть те, що було, десь проломилося, от я там біля каравану катаю,
там вночі взагалі почалось таке, що вони продавлені ці, незрозуміло, з чого зроблені. Я вже мовчу про те, що там на Шевченко, певно, взагалі страх, цей наш відомий спуск по вулиці Шевченко біля Босфору. І ми, як спільнота, от чекаємо, ми віримо, що от так, влада, пан Лисенко, давайте, ну, хоч 10 цих штучок поставте, дайте нам хоч щось, хоч якийсь привід вас похвалити. От так хочеться похвалити. Ну, ви знаєте, у мене, я дозволю свою думку, я тут не лише як ведучий, я ж, в принципі, ми колеги, да? От, повели движу. Мені здається, що, от дивіться, да, у пана Лисенка ми знайшли якусь комунікацію. Ну, правда, це завершилось нічим. А от є ще, наприклад, пан Шикуленко, який приїжджав на наш минулий Велодень і сказав, що це міська влада організувала Велодень, блін, не доклавши жодних зусиль. Ну, нехай він приїде цього разу. От. А потім цей же пан Шикуленко, привіт, Саша, виходить і говорить, а Дніпро це взагалі не призначене для велосипедистів місто. Блін, Варшава, Копенгаген, Амстердам, з отакими вулицями, значить, призначені. Да. Багату треба їм показати, да, що, да, що да, там да, було да. І що сталося. Я, джентльмени, до того, а мені здається, от пам'ятаєш, ми телевізійники запрошували нас прокоментувати відкриття велодоріжки на Курчатова, і ми, розуміючи всі її негаразди, все одно говорили, що ну, влада молодці, тому що ну, це ж перший крок, це добре. Доріжка. А може нам вже досить загравати з владою, ну якщо ми не знаходимо відгуку. Ми ж бачимо, от коли минулого року ми провели цей челендж з ливнівками, о, вони затурбувались, почали нас слухати. І ми там повірили їм, а завершилося іншим. Мені здається, треба просто посилити тиск і довбати їх як... Згоден тому, що, на 100%. Якщо ми пропонуємо свої якісь послуги, допомогу, пораду, а вони від нас говорять, о, окей, але... Якісь там чуваки-придурки в шортіках ходять, ми їм скажемо «да», і вони задоволені підуть і забудуть до наступного разу. А нічого ж в місті не робиться. І я абсолютно з тобою згоден про те, що оця ситуація з коронавірусом була б, якби влада дійсно, і я не лише про нинішню, а про попередні каденції, дбали про розвиток велоінфраструктури, тому що ситуація з коронавірусом, очевидно, що піде, будуть смерті. Я не хочу жахати, але ну, все йде до того, що буде гірше. Була б у нас велоінфраструктура, вибачте, ну, була б і зовсім інша ситуація з тим же коронавірусом, і взагалі з іншими вірусами. Там навіть доставщики, ці, що в нас там зараз, і ракети, і голови, вони всі на велосипедах, і вони їздять. Так, і це... Ну, не будемо, як вони їздять, як вони порушують правила, але з якогось боку я його розумію. Він має приїхати від точки А до точки Б, і він це має зробити по самому гостинному для велосипеда місці. До речі, про правила їзди. Да. Велосипедисти порушують. Що нам робити з цією бідою? Морди бити, я не знаю. Морди бити це не працює. Так. От, ладно. Майже. Я вважаю, що це якийсь шлях, який в часі ми повинні пройти. Тобто, ну, от, коли їздили у Польщу, дивилися їх велодоріжки, велоінфраструктуру там у Щецині, у Любліні. І питали, що да як, і казали, що так, перші роки в них пішоходи з велосипедистами, конфлікти постійно були, у велосипедистів з автомобілістами і таке інше. Тобто це там 2-3 роки в них при існуючих велодоріжках вийшло на те, щоб ці конфлікти якось у суспільстві розійшлися, щоб всі прийняли свою роль у руху на вулиці, і потім ну, плюс-мінус воно вже якось наладилося. А у нас те саме, тільки у нас ще нема велоінфраструктури, а збільшує кількість велосипедистів. І, тобто велосипедисти, особливо починаючи, вони, ну, що тут там гріха таїть, більшість не знає ПДД. А ті, хто знає, там, хто впевнений у собі і хоче швидше кудись добратися, ті просто порушують.
Тому я думаю, що це питання часу. Часу він, як би... Тому ми не окрема каста, ми такі ж громадяни. Тобто порушення правил дорожнього руху – це якась національна забава. І в мене таке сподівання, що, можливо, оці, вони десь драконівські, може, з порушенням права на особисте життя. Я маю на увазі камери, я маю на увазі ці системи спостереження. Це такий баланс, хай краще воно працює і, бодай, по набережній будуть їздити. Скільки у нас зараз? 50. Я знаю, що у нас просто є певні ділянки, де можна більше, ніж 50 км за годину. Але хай, бодай, вони будуть використовувати саме цей швидкісний режим, це вже нам буде плюс. Одне діло, коли ти втрапляєш в ДТП і машина йде 50, інше, коли вона летить 80 навіть. Вони за, тобто велосипедисти – це така ж частина суспільства. Якщо суспільство почне виконувати закони, а ми зараз конкретно кажемо про правила дорожнього руху, велосипедист, він може бути в будні автомобілістом, він може бути пішоходом, який перебігає на червоне. Якщо суспільство починає дотримуватися правил, так, велосипедисти – це частина, і вони нікуди від цього не дінуться, вони теж почнуть виконувати. Ну і я тут ще зауважу, що велосипедисти, на мене, це найвразливіша істота на дорозі. Тому що, ну, автомобілісти, вони захищені, хоча при їхніх швидкостях не дуже їм це допомагає, коли там стукаються. Жертв серед велосипедистів набагато менше, ніж, можливо, це тому, що велосипедистів менше. Але я до того, що велосипедист, навіть коли порушує, інстинкт самозбереження мусить йому говорити про те, що порушуючи, ну, він ризикує своїм життям. Тому, ну, далеко не всі серед нас ідіоти. Ну, є певна частина, але вона невеличка. От, тому все ж таки велосипедист на дорозі, мені здається, ну, він не мусить ризикувати. Інколи по незнанню, інколи хочеться пришвидшитись, інколи не хочеться збавляти оберти, і там нікого немає. Проскочу. Проскочу. Ну, не працює. Життя навчить. І правила навчать. Я абсолютно згоден. Але для цього потрібно, щоб працювала система. Для того, щоб працювала система, потрібна вела інфраструктура, щоб зрозуміли, що велосипедисти – це теж люди. От. Тому от, яка наша стратегія от, на виживання має бути в цих умовах, коли, ну, очевидно, що найближчим часом знову ж таки влада нічого не зробить. Ну, пообіцяєш. Да, що ми так, влада. Все ж таки, за цю каденцію, що у нас зроблено з розвитком велоінструктури? Ну, та ж Курчатовська велодоріжка, Новий міст, от там велодоріжка чи не велодоріжка, важко зрозуміти. Поки не підписали акт про введення, давайте вважати, що він ще ремонтується. Вони що нам кажуть? Він ще ремонтується, ми все зробимо добре. Я їм в плюс поки що не ставлю. Ну, ще тривають роботи по проєктуванню. Тобто, он Юра Лозовенко і із Івано-Франківська консультує проєктувальників міста Дніпра з велодоріжок, які і по набережній до Красного Камня від Старого мосту. І ті шматочки, котрі на Перемозі. Так, на Перемозі. Я, до речі, на Перемозі дуже пристойна велодоріжка. Ну, та яка є, там скільки метрів 300 є. Так. Тільки там пішоходів більше, ніж велосипедистів. Пішоходів, так. Я скільки разів їздив, кожного разу там, це ж зупиняюсь, пояснюю, що це велодоріжка. Ну, не дуже мене розуміють. Ну, це теж питання часу. Ну, тобто, крім проєктувальних робот, більше нічого, мабуть, і не сталося. Ну, повісили знаки оці. Дуже дивні, так, на мосту. Чудові знаки, які не зрозумілі зовсім. Там знак синій. Там велопішохідна доріжка. Але велопішохідна доріжка, сам знак, там пішохід і велосипед. А на цьому знаку... Пішохідна зона, тому що доріжка – це там, доріжка, там свій знак. А там пішохід з дитиною. Не знаю, і я такого, не бачу. Да, і велосипед. Собаки не вистачає. Собаки. І гужового транспорту ще. Так, тоді що виходить? Просто нам потрібно... Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб більше людей їздили на велосипедах? Влад, я вважаю, що основна наша проблема, ну, тобто не наша, як велосипедистів, а проблема українських міст. Ну, і то не всіх.
це проблема ментальності і пріоритетів. Тобто, поки люди, які у владі, вважають, що велосипед – це або тільки спорт, або це якась забава для небольшої кількості мешканців, нормального розвитку не буде. Тут ще раз привіт пану Шиколенко. Да. Якщо вони колись отямиться і зрозуміють, що це екологія, це транспорт, це майбутнє. До речі, якщо пам'ятаєте, у Швеції рік тому на референдумі прийняли пріоритети у розвитку велосипедної інфраструктури на рівні держави. Чому? От мені цікаво запитати там, у мера, у замів мера, чому? Може, тому що вони придуркуваті, або в них інших проблем немає, а грошей багато. Це ти про шведів, а не про мера і його заміну. Так, да, ні, чому вони такі з нашої ментальності такі странні якісь закони приймають? От як вони це пояснюють? Люди пілкуються вже про інше, про своє майбутнє, про своїх дітей, про своїх онуків, про те, чим вони будуть дихати, як вони будуть жити. А ми до цього ще ніяк не допетруємо. Ми поки що заробляємо гроші, щоб десь щось зараз з'їсти, щось одягнути, на чомусь поїхати. А коли ми будемо думати про майбутнє? Тоді, коли буде вже запізно? Ну, я можу тільки додати, що група Urban Дніпро, там багато і проєктувальників, і вони, така їхня, можливо, це не саме їхня думка, але в них я її побачив, що поки у нас місто для машин, це буде місто для машин. А потрібно, щоб було місто для людей. Маю велику надію, що та реконструкція, що зараз відбувається, вулиця Короленка, вона ж зараз має стати пішохідною, наскільки я розумію, що це будуть такі маленькі кроки, коли центр буде для людей. Якщо центр буде для людей, велосипедисти там будуть себе почуватися добре. А поки у нас місто планують, будують, що збудувати? Нову парковку, новий паркінг на кілька тисяч. А хоч би паркінги. Де ці паркінги? Слухай, малюють сині лінії на асфальті і все. Тим паче, от вони намалювали лінії, а мені як їхати? Я тут їхав, тепер тут вони офіційно. А скільки заправок? Ми колись жартували, що треба було у новий герб Дніпра поставити заправку. Кстати, до речі. У Дніпрі заправок не так багато. Мені люди, які приїжджають з інших міст, кажуть, да у вас заправка тут плюнув, проїхав 100 метрів, ще заправка. Дніпро, ну, насправді місто заправок, автозаправок. І це вже показник того, для кого Дніпро, для кого його будують. Його будують для того, щоб отримати якнайбільше коштів зі всього, з нас. Ми тут живемо, ми платимо податки, і це місто саме для того. А до речі, я хотів тебе запитати, ти ж спілкуєшся з точками велопрокату, ну, знову ж таки, очевидно, що вони зараз зачинені, але от за досвідом там якихось минулого, попередніх років, збільшується кількість народу, які бажають взяти велики на прокат і покататися? Ну, десь на одному рівні, як би сказати, що збільшується, ні, але рівень один якийсь є. Але багато людей хочуть придбати собі велосипеди. Угу. Ну, звісно, всі хочуть зекономити і щось подешевше, але сама тенденція, вона вже от така цікава. Да? Да. Ми ж дуже часто самі кажемо, підіть в прокат, спробуйте один, другий, а далі придбайте собі. Тому ми якось самі підштовхуємо до того, щоб, та не треба вам прокат, купляйте собі, ставте на балконі, катайтеся на власному. Ну, якщо людина спробує один, два, три рази катнути там на прокаті і відчує оце почуття свободи, легкості, ну, задоволення, то вже, я думаю, думка про те, щоб купувати собі велосипеда, це буде нормально. А, до речі, ще кілька хвилин. Оця ситуація, що, очевидно, попит на велосипеди зараз збільшиться. Велосипеди самі по собі, вони дорожчають чи дешевшують на цьому фоні? Я слабкий в економіці, тому... Я можу два факти навести. Перший, група «Харків Турист» таку, як міні-акцію з Канандейлом проводять, що вони, от як тільки об'явили карантин, відразу кажуть,
Якщо ви приходите, не буду зараз робити рекламу і не пам'ятаю насправді, який магазин, приходите в магазин, кажете «Харків турист, хочу знижку», і їм навіть певну знижку на тішка надали. Для велосипеда там 5-8% – це значна сума. А негативне, те, що знаю про карантин, одна з українських, не те як фабрик, скоріше, як баз, на час карантину навпаки припинила відвантаження, щоб не наражати своїх працівників. Тобто тут щось є і позитивне, щось і негативне. Тобто з ціновою політикою щось важко сказати? Да? Щось важко сказати все, політика, що вона прив'язана до валюти, до більшість компонентів велосипеду це імпорт. І тобто ми прив'язані до валюти, а долар зараз підскочив. Тобто я не вважаю, що десь дуже ціни можуть піти вниз. Тобто тримається. Добре, і власне, все ж таки, у нас пару хвилин ще залишається. Давайте змотивуємо людей якось все ж таки сідати. Мені здається, ми як занадто. Розумієте, щоб зрозуміли глядачі, ми то в цьому варимось і ми розуміємо всі нюанси і всі небезпеки, але це не означає, що це небезпечно, так небезпечно. Ми всі загинемо, як тільки сядемо і поїдемо на велосипед. От розвійте оцю міфологію, що Дніпро – місто не для велосипедистів, і все-таки ми ж то катаємось. Так, Дніпро – місто для людей. А люди можуть самі вибирати, якщо люди свободні, як їм рухатись містом. І я вважаю, якщо всі ми сядемо на велосипеди, ми тим самим, вкручуючи педалі, будемо до нас, до Дніпра, притягувати майбутнє. Бо велосипед – це майбутнє. Чим більше нас, тим менше їх. Так. І тим менше, до речі, коронавірусу. Тому що на велосипеді так, ще раз підкреслюю. Імунітет, здоров'я. Рахуючи вже, що про це. Користь від велосипеда неймовірна. Так, емоції, імунітет, здоров'я. Тобто це цілий комплекс. У нас навколо скільки лісів. Якщо на початку боязно їхати в місто, їдьте на Кадаки, їдьте на північ, забув назву лісу, Самара, Оріль. Тут є де кататися навіть окрім міста. Та парків, по парках можна точно кататися. Врешті-решт по району теж, хоча там собаки, діти теж вибігають. Добре, це вже нюанси. Джерлебане, дякую вам за розмову, я сподіваюся, нас почули. І до нас будуть залучатись. Вам, шановні, ще раз, на велосипеді, навіть у Дніпрі, не вб'єтесь ви. Це по-перше. Ситуація з велосипедом схожа на коронавірус, до речі. На перший погляд страшно, але якщо дотримуватись певних правил, елементарних, то можна взагалі повз цю проблему, повз будь-яку небезпеку пройти. Тому сідайте на велосипед, чим дійсно згоден, чим більше нас буде велосипедистів, тим більше нас буде звертати уваги і автомобілісти, і інші учасники дорожнього руху, і в першу чергу влада, яка буде будувати для нас велодоріжки, розвивати велоінфраструктуру. І от вже, якщо не наші діти, а хто знає, можливо і ми будемо їздити по велодоріжках, отримувати задоволення, бути у повній безпеці і відчувати себе абсолютно європейським містом, чого нам всім і бажаємо. На все добре, побачимося, сідайте на велосипед. І не забувайте заходити на сторінку Дніпровської асоціації велосипедистів у Фейсбуці. І якщо ви захочете, щоб досвідчений велосипедист проклав для вас маршрут і показав, як правильно і не порушуючи правил по ньому їхати, а ви до цього долучились, то ми з задоволенням вам допоможемо. На все добре, побачимось на велосипеді. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу «Від Іван». Стиль. Якість. Вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу «Від Іван» – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте «Від Іван».